безпеки України. На подвір'ї 20-ї школи учні, педагоги, рідні героя, колеги по службі, представники влади. Старшокласники виконують патріотичні пісні та читають поезію, присвячену пам'яті героїв, які загинули на сході країни. Заступник начальника управління Служби безпеки в Тернопільській області Ярослав Бондарчук розповідає про загиблого Руслана Муляра. Вам випало за честь навчатися в школі, яка носить ім'я Руслана Муляра. Хоч вас закликаю всіх, будьте достойні його подвигу. Над своїм навчанням, поведінкою, ставайте патріотами України. Голова облдержадміністрації Степан Барна вручає нагрудний знак «Гордість Тернопілля» синові Руслана Муляра Олександру. Я би хотіла святкувати риси мужності та хоробрості, і ще сили, мужності, безстрашності. Відкривають меморіальну дошку донька Наталія та сини Станіслав та Олександр. Батько був цілеспрямований, завжди націлений на якусь певну мету. І саме основна його фраза чи вислів стояла в житті – «Життя батьківщині честь нікому». І таки він відстоює в наше з вами життя, що ми ходимо по мирній землі. Мій тато був для мене героєм. Я теж би був хотів захищати свою країну. Далі освячують пам'ятний знак і хвилиною мовчання вшановують героїв, які загинули, захищаючи східні кордони України. Минув рік. Навіть не віриться. Якщо вам хтось каже, що легше, через рік – неправда. Через рік починаєш дійсно усвідомлювати, що все. Якщо перші місяці ще чекалося, що от він вернеться з ротації, то тепер розумієш. Також сьогодні у школі відкрили музей Руслана Муляра. Тут зберігаються його особисті речі, світлини, нагороди та спортивні відзнаки. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.